77-річний Валерій Бахмач мешкає в цьому будинку 17 років. Живе на 9-му поверсі. Його квартира знаходиться під місцем, де просіла балка. Ось ця плита тримається, плити, ось там плита, і ось це. Ось просіла балка на сантиметрів на 30. А чому просіла? Ось тут вона повинна була на стінку лечь. На стенку, а здесь она на край кирпича, ну где-то вот край балки, вот здесь 10 сантиметров, она обрушила, ну перепад там температур, погодные условия, зима-лето, и она потихоньку вот этот угол обрушился, а эту стенку толкает вот туда, сама балка проходит вниз, и естественно плиты вот эти садятся вниз. А так дах выглядит сверху, поверхня нерівна, в месте над балкою утворилась заглибина. Очень наглядно видно, что тот угол проваленный. Проваленный, ну что, здесь когда дождь идет, здесь всегда лужа стоит. Ну, чем мы спаслись немножко, что мы здесь поселили рубероид. Ну, за свои кошты мы, конечно, купили все. Никто нам ничем не помог. Здесь как будто бомба замедленного действия. То ли сегодня, то ли завтра это провалится, развалится. Ну, а делать надо все. У 2017 році мешканка будинку Наталія Семенченко написала звернення до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича з проханням звернути увагу на проблему з дахом. Отримав відповідь від його тодішнього заступника Микритича Микчана, де йшлося, що житловий будинок увійшов до пооб'єктного плану, а ремонтні роботи будуть виконані протягом поточного року. Мені відповіли, що в 2017 році у нас буде проведений капітальний ремонт, і що гроші на роботи виділені, підрядники найняті, і роботи будуть зроблені. Минає 2017 рік, нічого не рухається з мертвої точки. Я повторно прийшла до департаменту. Мені сказали, що будуть повторно переглядати кошторис через цю плиту, тому що це вже інші гроші, і знову ж таки все заглохло. Цьогоріч повторно зверталися до міської ради, отримали відповідь. Нам відповіли, що на наш будинок з нашою проблемою не розрахований бюджет міста. Тобто на нас гроші не виділені. Розумієте, коли будинок в такому стані, ми просто боїмося, чи він складеться як картковий будиночок врешті-решт і реально загинуть люди. 1 вересня 2019 року будинок на Нахірній, 11, перейшов на утримання управляючої компанії «Місто для людей». Телефонував на гарячу лінію компанії. Відповіді також не отримали. Ми зателефонували директору «Міста для людей» Анатолію Биценку з проханням прокоментувати ситуацію з дахом. Для цього потрібно розуміти взагалі ситуацію, я зараз не в курсі. А коли ви зможете ознайомити ситуацію, коли ми зможемо... Ну, давайте завтра, я сьогодні в командировці. Завтра ви будете в місті? Надіюсь. Тобто ми зможемо з вами особисто завтра? По телефону точно зможемо. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.